У Миколаївській області зафіксовано 103 випадки коронавірусної хвороби. Бійці Національної гвардії України долучились до акції «Здай кров, збережи життя дитині». Добрий вечір, в ефірі новини на ЮА Миколаїв. В студії працює Вікторія Андрушків. Станом на 23 квітня у Миколаївській області зафіксовано 103 випадки коронавірусної хвороби. Про це кореспондентам Суспільного розповіла речниця Миколаївського обласного штабу з протидії коронавірусу Валерія Котовська. Медичних працівників 30, за добу нових випадків 4. В місті Миколаєві виявлено 10 нових осіб, 10 осіб в цілому. В місті Жноукраїнськ таки залишається одна особа, місто Первомайськ – 5 осіб, Арбузинський район – 5 осіб, місто Вознесенськ та Вознесенський район – 34 особи, Доманівський район – 46 осіб, Казанківський та Врадіївський – по одній особі. Померло від наслідків на сьогодні одна особа. Одужавших людей у нас на даний час немає, всі продовжують лікування. Нові особи у нас виявлені у місті Миколаєві та в Доманівському районі. Три особи в Доманівському районі та одна особа в місті Миколаєві. Стосовно ШВЛ, станом на вчора жодної людини не було підключено. Інформація за сьогодні буде тільки завтра. Там на 21 квітня було 18 дітей. Це віком до 16 років. 4 на амбулаторному лікуванні, а всі інші на самоізоляції. Ось ця різниця в медиках, тобто вчора було 23, а сьогодні 30, через те, що в ході епідрозслідування було виявлено, що серед раніше виявлених медиків більше, ніж ми думали. На 7 осіб. Сьогодні у Миколаєві коронавірусну хворобу підтвердили ще в однієї людини. Загалом у місті 10 людей з COVID-19. Четверо на стаціонарному лікуванні, ще шестеро знаходяться на самоізоляції. У нас захворіла жінка, 71 рік, яка є рентген-лаборантом міської лікарні номер 3, перебуває в самоізоляції з 21 числа. Обстежена була, стан задовільний, протікає безсимптомно захворювання, знаходиться під динамічним спостереженням дільничної служби. 4 в лікарні, дівчинка 6 років, її дідусь, медсестра міської лікарні номер 3 і чоловік з пневмонією, у якого був виявлений ковід, тому що всі пневмонії зараз обстежуються на ковід. Середньої важкості знаходяться на стаціонарному лікуванні. Погіршення стану не спостерігається. Правоохоронці продовжують слідкувати за дотриманням миколаївцями умов карантину, відпрацьовують парки, сквери, зони відпочинку, прибережні зони та магазини. Парк Адміралтейський. Поліцейські помічають жінку з дитиною без масок. Проводять роз'яснювальну роботу. Маски общественное место. Это считается общественное место, без работы не быть маски. И в парке прибывать вообще запрещено. Я поняла. И, как говорится, лучше находиться дома и не подвергать опасности. Правоохоронці нагадали про основні правила дотримання карантину. Перебувати в засобах індивідуального захисту. Заборонено збиратися кількістю більше двох осіб. Перед домоволодіння та залишатися постійно вдома. Так, якщо будьте відповідальні, залишайтеся вдома. На даний час продовжуються заходи щодо карантинних обмежень. Хотілося б нагадати громадянам, що відповідно до постанови Кабінету міністрів від 11 березня 2020 року, номер 211 зі змінами, введено наступні обмеження. Такі як, наприклад, перебування в громадських місцях групою осіб більше, ніж дві особи, перебування дітей до 14 років без супроводу дорослих. З початку карантинних заходів поліцейські Миколаївської області склали 68 адміністративних протоколів щодо порушення карантинних правил та норм, які всі скеровані до суду для прийняття рішення по суті. Поліцейські управління превентивної діяльності у Миколаєві провели інформативно-профілактичний захід, спрямований на попередження домашнього насильства під час карантину. В громадських місцях, адмінбудівлях, магазинах правоохоронці розклеїли листівки з інформацією, що таке домашнє насильство та як захистити себе від нього. Так,
поліція совместно з общественными організаціями розробила інформаційний стенд, як поборотися з домашнім насильством і як захиститись від нього в умовах карантину. Поліцейські організували просвітницьку роботу серед жителів міста. Розповіли їм, що робити та куди звертатися, якщо людина стала жертвою насильства. Ці листівки були розповсюджені у місцях інформаційного доступу для громадян. Ці листівки направлені на те, щоб ті громадяни, постраждалими від домашнього насильства, знали свої права та знали, куди захиститися в тому випадку, якщо ці події вже сталися. Першочергово в рамках своєї роботи та діяльності ми постійно громадянам рекомендуємо звертатися на лінію 102 для безпосереднього захисту себе та своїх прав. Та потім можна звертатися на безкоштовну гарячу лінію для жертв домашнього насильства, яка працює цілодобово. Це номер 1547, він є безкоштовним як з мобільних, так і стаціонарних номерів телефону. І також ці листівки направлені на те, щоб знати той важливий алгоритм дій, які громадяни повинні виконувати для забезпечення власної безпеки та безпеки членів своєї сім'ї. 15 бійців Національної гвардії України долучились до акції «Здай кров, збережи життя дитині». Кров здавали для онкохворих дітей. Катерина Петренко, чия племінниця бореться з онкологічною хворобою, розповідає про необхідну донорську кров. От моя племінниця на фото Ельвіра Котляр. Ось моя племінниця на фото Ельвіра Котляр. Зараз вона проходить другу хіміотерапію в онкогематологічному відділенні дитячої лікарні. В неї рак шлунку. Зараз їй необхідні великі вливання крові, безпосередньо тромбоцитів. В неї дуже рідка група крові, третя. І це дуже важко своїми силами знайти людей, які підходять по цій групі крові, по резусу. У багатьох у зв'язку з карантином немає можливості доїхати, навіть у тих, хто хоче здати. Організували марафон допомоги онкохворим дітям за ініціативи благодійної організації «Захист вітчизни». Наша акція, наш марафон називається «Здай кров, врятуй життя дитині». Вона вже триває приблизно 2 місяці. На протязі 2 місяців ми привозимо військових, які здають кров, тому що під час карантину людей, донорів дуже мало. А донорів для тромбоцитів ще менше. На станції переливання крові постійно закінчуються запаси крові, тому що потреба є велика, але поповнення запасів не дуже велике. Курують марафон представники спілки «Система колективної безпеки». Все йде системно. Тобто ми знаємо, скільки дітей хворіє, ми знаємо, скільки крові потрібно, ми знаємо, де її шукати. Тому є у нас дуже великі дружні стосунки майже зі всіма військовими частинами Миколаєва. Здати кров дітям прибув боєць строкової служби Національної гвардії України військової частини 3039 Олексій Стрелков. Військовий каже, здає кров вчетверте. Коли запропонували долучитись до акції марафону, погодився, не вагаючись. Це, по-перше, корисно для себе, бо що кров, вона, коли не її здаєш, вона потім заново очищається. І, по-перше, поможе і іншим людям. Ця кров потрібна і зараз тяжко. Не всі хочуть здавати її, так, щоб допомогти. Ось вони проходять оформлення, далі вони проходять обстеження і вже є сама донація. А вже після донації ми розподіляємо запаси крові згідно потреб. І, по-перше, задовольняються потреби дитинства. Те, що потрібно дитячій онкології, дитячій лікарні, взагалі, це на першому місці. Далі вже це пологові будинки і усі інші лікувальні заклади. На другому поверсі станції переливання донорів розподіляють на групи. Якщо доза крові складає 450 мл, то донор, ми дивимося, яка потреба на сьогоднішній день є в еритроцитах і в плазмі. Якщо у нас достатньо еритроцитів, то донор направляється на плазму. Нацгвардійці, які сьогодні здають кров, це бійці строкової служби, контрактники, офіцери. Для кожного військовослужбовця з моменту, коли він здав кров, він прибуває до військової частини та він звільняється від усіх видів нарядів. Тобто в цей день
він відпочиває. І в нього є одна доба до відпустки або позачергове звільнення, яке коли йому потрібно. Олександр Гордієнко, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Наступний випуск новин дивіться о 19:00. Побачимось.